Хто вірує, руки покладе на хворих, і будуть вони сили. Він все вам віддав через сина свого любля. Жити довго це не означає жити вічно з Господом. Що таке дорогоцінності для людини? Ну, Давайте ми просто подумаємо, що дорогоцінності, які дорогоцінності ми знаємо, які несуть ну, якусь, якесь навантаження, наприклад, так, як золото, срібло, так? Що ще дорожче є? Діаманти? Ще якісь каміння, напевно, можливо, якісь сплави, правда? І отак часто люди думають, що це саме драгоцінність їхня, мати би більше золота, мати б більше тих же ж діамантів, тому що діаманти ще дорожчі від золота. Але, якщо ти будуєш хату десь на острові, і ти не маєш шкла, то що тобі дадуть ці діаманти? Тобто вони відразу гублять якусь цінність. Потрібно шкло, потрібна дахівка. Але якщо немає води і спрага тебе одоліває, то люди можуть віддати всі гроші, всі капітали, лише напитися дали. Якщо ти не маєш хліба, люди так само готові віддати всі діаманти, все золото, яке вони мають. І ми це бачили по тому, що робилося в історії людства. Коли люди з голоду пухли, вмирали. Коли навіть робилися якісь такі речі, які несумісні, з, людським, з людською гідністю. Але мені хочеться. Щоби ви поміняли цінність цього земного і тілесного, і мені хочеться сьогодні розказати вам про найбільший, найбільшу другоцінність. Я навіть не хочу говорити діамант, а найбільшу другоцінність, яка не в порівнянні не стоїть ні з чим. Це Ісус Христос. І якщо ти віриш. Ти можеш отримати цю другоцінність в повноті, його благодаті. Мені хочеться підвести вас до розуміння, все ж таки, хто такий Христос? Чого Він прийшов на землю і що Він зробив ради тебе? Що Він зробив ради твоїх дітей, що Він робив ради твоїх батьків, дідів, взагалі твого роду та й всього людства. Яке багатство його благодаті приходить на землю через хрест. Люди навіть не усвідомлюють, що це таке. Що може стати в противагу його благодаті? Знаєте, є зараз ліки від якихось певних хворіб, наприклад, раку. Ліки, які коштують там. Ну, десятки тисяч доларів. Дорого, не кожен собі може це дозволити. Але якщо ми поставимо благодать з іншої сторони, вони втрачають ну, цінність ці ліки. Чому? Та тому що він цілитель наш. І він є ці божественні ліки, які приходять до нас дуже просто. Дуже просто. Хто увірує, руки покладе на хворих, і будуть вони зцілені. Ну, що може бути простіше? Не треба їхати ні в Ізраїль, щоб лікуватися, ні в Німеччину, ні в Америку. Просто поклади руки на хворих і будуть вони зцілені. А ще Він дає нам ім'я, своє, Ісус Христос, в якому є влада і сила протистояти дьяволу і любій проблемі. Ви знаєте, дивує мене інколи, коли люди, які кажуть, що вірують в Ісуса Христа, мають якісь відношення з темрявою. І ця темрява що? Давить на них? А коли давить на них, вони не витримують і що? Падають духом. І стають ким маловірними, маловірами. О, Господь, як це виходить? Якщо Христос в тобі, якщо це в тебе проросте, то я перепрошую: ніяка темрява, чуєте? ніяка проблема, ніяка депресія, вона. Навіть вона буде старатись підходити до тебе. Все рівно, сатана буде перевіряти тебе. А чи правду сказав Бог, це завжди буде в нього. Тому що це саме головне його питання, яке він задає людям, щоб вибити їх, вибити їх з життя, з, чого? з тої дороги, по якій йде Ісус Христос, і який каже, ідіть за мною, бо я є дорога ваша. Аллилуйя. Що в тобі? Боротьба, непрощення, ненависть, скандал? А де любов, мир, радість, де справедливість і діла милосердя? Невже ти до сьогоднішнього дня залишаєшся рабом гріха? Підпорядковуючись чомусь такому, що гидот не Богові? А приємне дьяволу. Де смирення ваше перед Господом? Я питаюся у кожного, питаюся і в себе кожен раз. Я стільки раз себе питав, Михайло, де смирення твоє перед Господом? Не роби швидкісних висновків, протистань дьяволу. Рожени ту темряву, ти маєш силу і владу. Господь тобі дав. І от тільки коли я. Почав шукати царства Божого і правди Його. Я зрозумів, смирення має велику силу, смирення перед Богом. Ні в якому разі не подумайте, що смирення перед людською філософією, християнською, навіть філософією. Ні, тільки перед Богом смирення. Воно дає бути смиренним із людьми. Але воно буде божественне смирення, тобто те, що хоче Бог і те, що в волі Божій. І так. Життя у Божій присутності. Ви знаєте, я почав писати це собі. План на цю розмову сьогодні з вами на християнських зустрічах. Відверто кажучи, якби не було ночі, я би писав всю ніч. Якщо би я зміг витрити, ну, витримати ніч, я б потім писав би цілий день. Якщо б я писав цілий день, то я писав би ще одну ніч. Бо я пізнав життя в присутності Божій. Це є надзвичайне життя. Ви скажете, а як можна жити в присутності Божій? Правда? Ну, ну от як можна жити? Ти що, живеш постійно в присутності Божій? Так? Да. Христос в мені? Так написано. Коли я це, в це повірив, Христос що? Своєю вірою. Своєю святістю, своєю праведністю він прийшов в мене і поселився в моєму дусі. Він животворив мене. І я тепер розумію, якщо Христос в мені, яка депресія може бути? Взагалі, про що ми говоримо? А яка хвороба може бути в мені? То, слухайте, про що ми говоримо? Навіть говорити про це не хочу. Тому що не може поселитися разом з Ісусом Христом хвороба. Але Знаєте, я е, недавно прочитав, хтось написав, я не знаю, з людей. І така гарна фотографія була, значить, е, церква. Мені здається, там і ікона Ісуса була. Ну, якось так от воно. Так точно не пам'ятаю всього, але текст був такий: хто ходить до церкви, живе довго. Я вам хочу сказати, здавалося, ну правильно говорить. А ще написали інші: якщо молиться в церкві, то живе довго. Ви знаєте, я вам скажу істину іншу. І вона буде згідно цієї книги. Згідно Біблії. Хто ходить до Бога, той живе вічно. Жити довго це не означає жити вічно з Господом. Багато живуть людей довго. Ви подивіться, тібетські монахи. Ви подивіться, ще є якісь зараз народності, які живуть там десь між горами якимись. і всі по 120-130 по 130 років живуть. І Їдять якісь такі, ну, практично якісь фрукти, вони літом їдять їх, їх небагато дуже є, але вони літом їдять їх свіжими, і вони ще й не дуже добрі. Але нема що іншого їсти. Вони їдять ці фрукти і овочі. А зимою вони їх їдять сушені. І от живуть по 140 років. По 120. Вони дуже молодо виглядають. Я не поміняю своє життя на це життя, яке вони мають. Лише, якщо би Бог мене туди післав якимось чином, я не знаю, як це можливо. Я навіть не пам'ятаю, як ця країна називається. Ну вона дуже невелика якась. Як? Кундіб. Кундіб. Точно. Ну, щось так, так. Да. То я вам хочу сказати. Якщо б вони пізнали Христа, вони б жили вже не по 120, а жили б не по 140, а по 180, напевно, років на землі, а потім молодими йшли б, як кажуть, на небеса. Справді. Але що необхідно, щоб бути в Божій присутності? От я би хотів поговорити з вами, тому що тут люди в більшості збираються віруючи, які вірять в Ісуса Христа, що Він є Господь, вони поклоняються Богу, хто як вміє, вони славлять Бога, вони ходять на служби Божі, вони відстоюють ці служби, вони співають. Інколи вони чують, що говориться, інколи не чують, ну як люди, але. Як бути в Божій присутності. Тому що я вірю, що кожен хоче бути в Божій присутності. Чому? Тому що там, де Бог, там є все. Там є все. І перше, що би я сказав, якщо ти покаявся, якщо ти нове творіння, якщо ти народився згори, значить Дух Христів в тобі. Що треба зробити? Ми повинні залишити попередній спосіб життя. Якщо ти далі будеш з тими ж колегами, з якими ти пив, чи гуляв, я не знаю, займався чим ти там займався, або крав, або приймав наркотики, якщо ти залишаєшся далі там, тобі важко буде розвернутися і піти з Ісусом. Тому що твоє старе минуло в образі цих людей, вони просто будуть тебе оточувати і тягнути назад. Можливо, ти скажеш, ну добре, це такі гріхи. Але якщо ти будеш там. Де сповідується, що Бог дає хвороби, де говорить про те, що Бог терпів і ти терпи, де говорить про те, що я такий грішний, тому я не зціляюся. Я вам хочу сказати: якщо ти вертаєшся туди, тобі буде тяжко відірватись від цієї лженауки, лжехристів. Тому що це наука не від Ісуса, і це такий самий гріх. Це ще більший гріх, бо це є невіра в Бога. Це є невірство. Це є люди, які в кінці кінців будуть кричати: Ісус Ісуса! Він скаже: Я вас не знав. Я вас не знаю. І підуть вони куди? Далеко не в рай. Задумайтесь. Він показав нам, які ми маємо бути, аби наш розум оновився і став новим. Щоб ми стали справді новим творінням, щоб ми могли сказати Ісус Христос наш Господь. Бо інколи чужі народи дивляться на нас, кажуть, які ви християни, ми не хочемо бути християнами. Хіба ви не знаєте про ваші подвиги? Подвиги не мають на увазі військові, а подвиги життя. А ще які слова виходять з ваших уст? А ще, що ти можеш зробити в гніві? А дивіться, слово каже, гнівайся, та не гріши. Сонце хай не заходить у вашому гніві. Тобто, якщо ти на другий день ще гніваєшся, то це зерно гніву пускає вже корінь, воно дуже швидко проростає. І якщо ти ще один день гніваєшся, ще один, то на третій день вже й колосок проростає. А що далі? Ви знаєте, ми говоримо, Ісус Христос посеред нас, де двоє чи троє в ім'я Моє зібралися. Звичайно, так, якщо ми говоримо про Христа, якщо ми говоримо про те, що Господь зараз робить на землі, звичайно, коли ми говоримо, ти знаєш, той зцілився, там Господь, будемо казати, підняв сім'ю, об'єднав. Вони тепер люблять один одного більше, ніж колись. Вони навіть не розуміли, що є така любов. Справді, я переживав це. Я не те, що сам переживав, я переживав з іншими людьми. А знаєш, а там прийшла з депресією жінка, а пішла радісна. Вау! А, ще, а що в тебе теж є проблеми? Слухай, хоч я за тебе помолюся? От я хочу вам сказати зараз: там є Христос. А тепер друга розмова. Ой, ти знаєш, весь час мене так штрикає, штрикає, я не знаю, з тим штриканням ходила вже до лікаря, воно штрикає, Ой, штрикає, штрикає, не знаю. Таблетки отакі, отакі, отакі такі п'ю. А ти пробувала пити такі таблетки? Ой, слава Богу. Ми ж теж, ніби в ім'я Ісуса зібралися. Троє да, говорити про Ісуса. А далі що? Ой, я не знаю. Там сусіди, ти знаєш, вони побилися, вони такі слова говорять погані. Мене проклинають, проклинають. Я їх правда прощаю, але щоб вони не ладні були, лиш би вони вже пішли з того світу. Я не знаю, як. Христос посеред вас, так? Да? Ні. Там не Христос, там щось інше є. І здавалося, християни. І здавалося, з кошечками сидять, з пасочками. Про що говориш ти, християнин? Що ти несеш в своєму серці? І цей дух хвороби сидить там каже, давайте, давайте, передавайте. В кого що хворіє, давайте, розказуйте про мене. Я тут, я буду зростати, щоб ви ще більше про мене говорили. Лиш не згадуйте Ісуса. Це діла дьявола. Про що ти говориш такий і ти? Якщо ти живеш в печалі, якщо ти живеш в темряві, і ти ту темряву несеш до всіх. Задумайся, де Христос. Минове творіння. Ми хочемо бути з Богом. Євреям 12:14 говорить: майте мир з усіма і святість, без яких ніхто не побачить Господа. Ми нове творіння, ми нова людина, все старе минулося. Правда ж? Що це просто слова? Чи ти задумаєшся над цими словами? Що ти думаєш? О Господь, 1 Петра, 4, 4 розділ. Адже достатньо минулого часу життя, коли ви виконували волю язичників, тобто ті, хто не вірить в Ісуса Христа, жили в розпусті, у пожадливостях, у п'янстві, у пристрастях, у гульні та беззаконному служінні ідолам? Хто сьогодні для тебе ідол? Для одних робота, для других може бути навіть жінка ідолом. Для третіх, чоловік може бути ідолом, для четвертих прибирання в хаті. Для п'ятих нічого не робити. Муж має ходити працювати. А я буду сидіти пити каву з подругами. Все це ідоли. Ви не думайте, що ідоли це лише ті, що на площі ринок стоять, або які розставляються далі по нашому місту Львову. Типа мазуха, типу ресторанів, які називаються там різними негативними словами. І блудники є не тільки тілесні, а й духовні, які відвертають людей від слова істини. Які відвертають людей лежа науками, бездіяльним якимось словом, філософіями, роздумами. Знаєте, так часто зустрічаєшся з людьми, які, ну, мені їх справді шкода, цих людей, бо вони витрачають час свій на те, щоби слухати цих релігійних блудників, які зовсім не знають Ісуса Христа. Які ніколи з ним не спілкувалися, і які ніколи не бачать навколо себе дії Божої. Вони лише виконують ритуали, які придумали ж люди, заставили їх те саме робити, і вони далі це виконують. Вони самі потопають і інших собою тягнуть. І вся їхня наука хитається, а наука Христова вона непохитна. І це є Царство Боже. Євреям, 12 розділ, 28, 29 вірш. Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом. Ви знаєте, я думаю, що в більшості люди не розуміють навіть цього вірша. Самий простий вірш, який взагалі вирішує всі питання, всі. Одержуючи непохитне царство. Яке царство? Царство Боже. Де воно є? Якщо ти шукаєш царство Божої правди, воно в тобі. Воно є непохитне. Тобто, коли ти приймаєш царство Боже, воно непохитне в тобі. Як? Через віру, через благодать Господа нашого. І дивіться далі. Що ми маємо робити з цим царством? І з цією благодаттю? Написано, якою служимо до вподоби Богові. Кому подобається, щоб служити благодаттю? Богові, так я перепрошую, Бог буде тоді з вами чи не буде? Якщо ви служите Богові, то, то Бог буде чи не Буде. Буде. Знову ж, все знов просто. Чим ми служимо? Благодаттю. Що таке благодать? Кладіть руки на хворих, бісів виганяйте іменем моїм, як сказав Ісус Христос. Якщо ядовити щось вип'єте, не зашкодить вам. Тобто прийде вам сусідка скаже, що ти тут наробила, там ще щось таке. Може ти винна, може не винна, але в кінці кінців. Ну, сказала людина, скажи, нічого я зараз виправлю. Я благословляю вас. Добре, що ви сказали. Я б сама не побачила. Виправте, поговоріть, приласкайте, притуліться до когось, перепрошую, подаруйте комусь щось. От я хочу, щоб на наступну п'ятницю ми прийшли, подивимося, скільки нас прийде, щоб ви прийшли з подарунком один одному. Я не знаю, що ви принесете. Ну від щедрості вашого серця. Ви отримуєте що? Благодать Господа нашого. А це є благословення яке? Фінансове. Чи ви когось благословляли останній час? По крайній мірі, тут, на християнських зустрічах, задайте собі питання. Чи ви тільки самі споживаєте? А у мене і так мало. А мало буде. Ти в малому не є який? Нечесний в малому. Розумієте, який Бог? Яке ваше серце? Що ви зробите? Можливо, ви сюди біжали, тому що, знаєте, в когось є проблеми. Ви хочете з ним помолитися, когось благословити, когось обняти, комусь сказати, подарувати цю радість любові і сказати, ти знаєш, я такий радий, що я тебе сьогодні знову тут бачу. Я радий, що ти знайшов час. Я за кожного з вас радуюся. Я вас обнімаю всіх. Я тішуся кожним з вас, що ви приходите сюди, щоб послухати це слово істини, яке в мене працює. І працює в повноті. І коли знаєте, наша Оля, якої сьогодні немає, вона завжди свідчить, бо вона отут сидить і всі знають, що вона тут сидить. Вона мені подзвонила, вона прийшла все-таки до лікаря. Встидалась, кажу, Я встидалась вам сказати, що я піду до лікаря, але я пішла до лікаря, бо ну, не питайте мене, чи йти до лікаря. В кращому випадку я скажу. От так і вона знала. Ну вона пішла. І слухайте, робили їй ці всі просвітлення грудей, всі малі гульки в неї щезли. Лікар, вона приїде, буде свідчити. Алілуя. Саме основне, що Тих дві більших, які тут десь знизу, то вони зменшилися теж. Лікар просто бігав навколо неї, так само, як навколо Тетяни нашої, і говорив: куди воно ділося? Не може бути, куди воно ділося? ідіть там щось робіть, потім ні, йдіть сюди назад. І вона так само приблизно, він те саме говорив, що і Тетяні говорили, так само і їй. Каже: не може бути. Що ви робили? Що ви пили? Які уколи ви приймали? Божественні. Ім'я Ісуса Христа. Вона каже, я так розхвилювалась, навіть не сказала нічого про християнські зустрічі. Я кажу: ну нічого, ще, ще скажете. Дивіться, коли Бог буде, коли ви будете з Богом. Коли отримаєте непохитне царство, коли Царство Боже буде у вас. І ми будемо весь час про це говорити. Для чого? Щоб збудити у вас цей інтерес до Царства Божого. Щоб ви зрозуміли, що в Царстві Божому діють закони благодаті, а закон благодаті це повнота у всьому. Тобто, так як на небі, так і на землі. Ну не вже на, зем... на небі хворіють? Ні. Не вже на небі там до золота того щось там чіпляється. Кажуть там вулиці золото. Господи Боже мій. Та не треба воно. Але якщо маєш і хочеш когось благословити, і тобі серце говорить, не чекай, поки Бог скаже тобі: Дай копейку тому. В тебе на серці це благослови когось. Люди так потребують цього благословіння, вони так хочуть побачити кого. Всі хочуть побачити Христа. То Господь каже, як являти Христа. Служим Богові через що? Через благодать Його. Тобто все це дано Ісусом через хрест Його, через Його смерть приходить благодать. Ну, читайте слово Боже, читайте Євангеліє, читайте новий заповіт, бо в заповіті саме то і написано все. Що прочитаєте? І Бог вам відкриє. Чому? Да Він хоче вам все віддати. Він все вам віддав через сина свого улюбленого. Навіть назвав нас через сина улюбленого нас своїми дітьми. Господи Боже мій, то хіба якщо він назвав нас дітьми через сина свого Ісуса Христа, Він не дасть нам все? Не будьте лінивими. Чуєте? Бог лінивим противляться. Я нам сказав взагалі, відійдіть від лінивих. Бо нас інколи вистачає на роботі на перший місяць казати, класна робота, все, я вже маю роботу, я вже а через місяць вже. А ще через місяць вже дивишся і запізнюватись почав, і вже щось не доробив, і вже тобі, будемо казати, приходить на ум. Я працюю як на Бога, а мене не цінять. Я не вірю в це. Я в це не вірю. Бо якщо людина працює як на Бога, там завжди буде благословіння. Чуєте? І благословіння буде і на господаря йти. Через цю людину. І господар не глупий, він побачить звідки йде щось, благословіння. Я перепрошую, постав одного і другого, я кажу, поруч, і дай їм один товар, і ти подивишся, хто благословенний, а хто просто так говорить багато. Будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, на кого ви надієтесь, на що ви надієтеся. Являйте волю Божу на землі, де б ви не були. Будьте люблячі, будьте лагідні і чесні. 14-го року я попав в лікарню. Ну, в мене там проблема з ногами була, От такі обширні некрози. І І е, рани були дуже подібні на е, такі опіки 4 ступеня, такі чорні струпи в огляні були. Ну то не були опіки, але дуже подібно було. От, і, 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 і хірург, я в хірургічному відділенні лежав, то була гематологія на Чупринці. От. І він запросив професора з 8 лікарні з опікового центру, там є такий. І ну, той професор прийшов з опікового центру на перев'язку, подивився. От, ну я нічого не чув, ніяких коментарів. То я вже після лікарні дізнався про все. Потім за якийсь час до мене прийшов брат, ну то єдина близька людина, бо більше нікого нема в сім'ї, тільки він лишився брат. От, і він якось так дуже акуратно, делікатно казав, що ти розумієш, в тебе такий критичний стан, от невідомо чи то, чим то все закінчиться. От, хірурги, лікарі не дають якихось оптимістичних таких надій. От. Ти подумай, я там запрошував Наталіуса. Може би, ти якийсь там е подбав про своє там, майно, якесь, там, переписав на дітей, там, ще там щось, на жінку, щось там таке. От. От. І... Ну, я ніби так погодився з тим всім, бо думаю, ну мало ли що. Хоча в підсвідомості в мене не було ніяких таких ну, страхів там, От, але стан, звісно, був у мене тоді не дуже задовільний. От, І після лікарні я про що довідався? То вже 9 місяців я пролежав там, то лікар, який сказав, ну, той хірург. А з опікового центру. І кажу, у нас би з тим не бавилося, ми би то відрізали б. І коли зібралися там мій професор з хірургії, той, що мене лікував, той професор, потім ще один такий старший лікар, який робить плазмофорез, то мені там чистили кров таким чином. Вони там всі зібралися на таку нараду. І мого брата підготували, кажи, і казали, що ви готуйтеся, що він звідси своїми ногами вже не вийде. І тому він так, так йому мозки дуже так задавили, що він прийшов і так до мене делікатно почав нагадувати мені, що ну так слігка так. Що мені треба робити. От це один такий випадок, і я то все прийшов і Богу дякувати здоровий. Але мушу сказати, що брат, який приходив, в нього були там проблеми з простатою, то він каже, що зараз добре себе почуває. А я такий брат в нього, що мені тяжко повірити. Я хочу, щоб якось в силі сказав, що в вірі, що дійсно так, все. Ну, а він собі живе, якби нічого не було, і все, немає часу, там весілля в нього завтра, о. а я минулого тижня їхав до нього, і від мене, його син, мій племінник. ось. І коли я сів у Львові тут, на Лівандівці, і я включився до Радехова і далі 100 кілометрів, там ще село, то я про Бога говорив. І він слухав. І я був шокований, і мені так було приємно, і так Бог слово давав, що воно лилося. А потім на другий день ми розмовляли і дзвонить мій зять до нього. Ну, він трошки молодший, і, звичайно, зять за мене і каже: Тарас, до нього тебе там мій тесть напрягає. Ну, тобто про Бога говорить. А Тарас каже, він мене не напрягає, бо він говорить всю по писанню. А я п'ять разів читав. То я все розумію і, мені, і мене напрягає. Що я хотів сказати, ви розумієте? А він каже, що я п'ять разів прочитав Євангелію. І я ще хочу засвідчити тим, хто мало читає. Ну і ще раз, о, що без читання, без Слова Божого, дійсно Дух Святий вам нічого не нагадає. Ви мусите знати Слово, воно має велику силу. І хто вкусив, а вкусити можна це через слово, а потім Бог Духа дає. Ось і народження згорі. Це все відбувається тільки через слово. Людина без Бога не може покаятись і без знання слова не може покаятись, тому що Слово Боже відкриває, що кожна людина грішна, і Бог стукає до кожного серця через слово Боже. Я згадала. Свою е, колегу, це було буквально сьогодні, е, але воно якось таке деколи вилітає. Так що може я комусь теж е, е, допоможу щось пригадати. Воно справді вилітає, що ти типу, помолився, і людина зцілилася. Воно просто вилетіло, тому що це було швидко, тихо е, і, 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 і все. Я згадала, вона є православна. Мені якось з моїми подругами православними е, чомусь складно, може колись полегшає. Мене такі якісь, вже такі вони в такі, от. Е, ми теж молимося, в нас свої книжки, в нас свій Бог, в тебе свій Бог і таке. А тут я так якось щось е, таке книжечку підсунула, я кажу, там так цікаво, так цікаво. А вона в наші книжки, тако, ну, якісь от, от такі от проповідницькі, і ті, що ми читаємо, відсуває. каже, Не, не буде читати. Ой, я не можу, кажу, мене так же відволить. Е, ну, так мені недобре, так недобре, я думаю, що ж недобре. Теж забуваємо, що можемо помолитися. Я кажу, дозволь, я за тебе помолюся. І якось так, от без всякого я кажу, засилля, я просто поклала руку на її живіт, і це просто може зайти зараз полковник, підполковник, майор, підмайор, всяке різне, маленька. І тому і, вона хотіла дуже швидко. І я кажу: Господь, що вона сказала сьогодні? А, так. Знаєш, і так тихенько, теж тихенько мені ти е, ти знаєш, ти так щиро помолилася, що воно прийшло. Я так відчула, що, ти так, що воно прийшло. Я забула тобі сказати, вчора прийшло одразу. Так? І зараз, коли йшла, е, я літаю, то мене в один магазин затягне, то в другий, і, е, і напевно, деколи не просто так. Піднімається жінка на поріг. Ми тут молилися. Аж в неї, в неї на гангрене. Ніг щось було таке. Я кажу, Іра, то ви, а я її в очі отак не бачила, тільки за неї молилися. Е, може, з вами коло вас, ну у всякому разі, молилися з то жінку, то було місці два тому, і мені продавчиця сказала: Боже, тут ходить така жінка, вона доглядає когось лежачого немічного, сама така немічна, що в неї е, здається гангрена на ногах. І е, настільки вони страшні, то діабет, отаке, от, ну так вимовила гангрена, але. І, і я молилась, не пам'ятаю вже тут, там, всюди молилася. І теж про це забуваєш, проходить час. Вона на поріг і кажу: А ви часом не Іра, а у вас ноги не боліли. Вона так сказала, то я, то я. І каже, в мене каже, зараз паясивий лишай стається. зараз. Це було годину тому, так? І я кажу: А ви дозволите, я за ваші ніжки молилась, якби можна зараз за вас помолитися? І вона. Так, я руку, і всі хочуть так швидко, бояться трошки, знаєте. А вона подала мені руку, я поклала просто на її руку. Я вірю, що цей процес іде, і що якщо вона стоїть на своїх ніжках, ноги в неї в порядку, вони в неї зажили. Що вони там собі думають? Хай вже мене так не турбує, і вас хай не турбує. Що я спитала, як та Іра? Я спитала, а там все добре. Ніхто навіть не асоціює то з тим, там все добре. А ми ж то знаємо. У мене не знати чого, не знати, чому з'явилася з лівої сторони кровоточивість яса. Ну, Я не хворію, але от, ну, так сталося. От, я помолилася, забула про це, і через декілька днів я згадала, нічого нема.